Наближають перемогу. Благодійний ярмарок на підтримку Збройних сил України ініціювали студенти кафедри журналістики Ужгородського національного університету. Ідею зібрати гроші на авто для 81-ї аеромобільної бригади підхопив весь філологічний факультет. Родзинка заходу – аукціон, де головний лот – справжній трофей десантника, який наразі навчається у виші. Це є мій прапор. Мені розписалися на ньому мої побратими, коли я вже звільнявся з армії. Вони залишили тут, в принципі, не дуже багато підписей, побажань, але все ж таки то є пам'ять. Далі пішли у хід талант та здібності студентів, а творчий потенціал у молоді – неабиякий. Перед головним корпусом вишу просто небо розгорнули кілька локацій. Тут і передбачення майбутнього, автопортрети, карикатури, різноманітний хендмейд. Малюємо для того, щоб допомогти нашим воїнам, а саме в 81-й бригаді, тому що наш одногрупник раніше там воював. Я продаю свої картини і в даний момент малюю на одязі, тому що в мене це добре виходить, кастом називається. Тому сподіваюся, що коли це продасться, буде хороша виручка для того, щоб допомогти зробити вклад для нашої країни. Прийшла сюди, щоб назбирати певну суму і таким чином допомогти ЗСУ. Долучаючись до таких заходів, ми просуваємося вперед до перемоги. Це більше пришвидшує процес. Ось так. Частували відвідувачі ярмарку власноруч виготовленими смаколиками, тістечками, печивом, цукерками, випічкою та напоями. Пекли з душою і бажанням допомогти нашим бійцям. І наші тістечка дуже смачні, тому мотивуємо всіх купляти, і в нас це виходить. Потрібно наближати перемогу разом, адже наші захисники – це наше все, і потрібно допомагати їм щодня. А наша ярмарка – це великий внесок, і ми раді, що можемо допомогти всі разом. Майбутні журналісти влаштували на перерві флешмоб про воєнні реалії українців. Благодійна мета об'єднала студентів вишу. Молодь вкотре довела, не стоятимуть осторонь, а всіляко наближатимуть перемогу і успішне майбутнє України.